Новий рік – це свято див та сімейних традицій. У кожного вони різні та особливі, проте залишаються актуальними завжди. Найбільш цікавим та захоплюючим є саме період підготовки до новорічних святкувань. Перед Новим роком ми ліпимо пельмені цілою сім'єю. Подарунки, як завжди. Ми збираємося, готуємося, фейерверки. Іноді в цьому році мені... Вони їх не пускали, тому що собачки бояться, нам їх теж жалко. Даримо друг другу подарки, поздравляємо, п'ємо шампанське і відмічаємо з друзями. Раніше дивіться, як було. Раніше, років 5 назад, сім'я йшла до сім'ї. Там збиралися, бувало так, що по 50 людей, по 60 людей збирали. А тепер, ну, вже зі скрізою, то, ну, кожна сім'я свій круг. Більшість закарпатців святкували у родинному колі. Тихо, спокійно та без неочікуваних новорічних інцидентів. Починали з частування за святковим столом та продовжили прогулянку до головної ялинки міста. Дуже гарно. Я навіть дав живе інтерв'ю на Фейсбуці. Я привітав всіх, до речі, вітаю всіх ромів, вітаю країну з Новим роком, з Днем роком Тігра. Дуже ми гарно празднували. Сіли в сімейному кругу, потім пішли на парк туди. Поділиночку, зробили фотографії. 1 січня – звичне свято, і витрати містяни вже навчилися за роки коригувати. Пишні столи та ситні страви вже втрачають актуальність. Мукачівці надають перевагу ігристим напоям та легким салатам. Уже як-то не прийнято ночі багато кушати, тому шампанське, мандарини, кілька там салатиків і все, і фрукти. Як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Містяни відсвяткували його по-родинному, що означає, що в кожній родині буде достаток та злагода.